Ну чесно, я не можу просто піти з цієї сцени, тому що, блін, нас стільки багато і ви просто зносите цю стінку, за якою ми просто ховаємося. Знаєте, я хочу для вас особисто зробити маленький подаруночок. От мені зараз подарували там квіти, подарунок якийсь принесли. А я хочу вам подарувати нову пісню, яку ми написали, чесно, 2 дні тому. Блін, я боявся її виконувати. Але ви будете першими слухачами, які цю пісню просто почують. І щоб ви запам'ятали, як вона називається, я вам зараз тихенько по секрету скажу. Вона називається «Моя остання надія». Зараз трохи пострибаємо. Yeah.